одноданный посівник для ветеранів АТО ООС, а також осіб, які стали інвалідами внаслідок війни. Даний посібник, він включає в себе достатньо багато рекомендацій, методичних рекомендацій, які були напрацьовані, з'ясовані, виявлені з тих питань, які, з якими до нас звертаються особи, ветерани АТО, ООС. Там достатньо багато питань, які ми розкривали. Це і компенсація, отримання грошової компенсації, і як, які, на які грошові компенсації та виплати має право особа, яка звільнилася з контракту. Який шлях має пройти особа для того, щоб все ж таки найменшим шляхом, я б сказала так, добитися встановлення або інвалідності, або проходження ВЛК, МСЕК. Яким чином все ж таки треба спілкуватися з командуванням військової частини для того, щоб особа все ж таки отримала належні документи, які вона має отримати внаслідок отримання травми, контузії або поранення. Даний методичний матеріал наразі доступний на нашому сайті громадської організації «Правозахисна група Січ». І ми його готували протягом більш ніж 6 місяців. Ми реалізовували проєкт за підтримки програми розвитку ООН. Цей проєкт називався «Посилення правового захисту та правова підтримка ветеранів та учасників АТО ООС, членів їхніх сімей, які постраждали внаслідок військового конфлікту, внаслідок війни». На жаль, на сьогоднішній момент дана ситуація з медичним захистом в Україні, в принципі, то ми даний проєкт поширився на територію Дніпропетровської області та міста Дніпра, але до нас зверталися багато людей, які проживають не в рамках нашої, не в межах нашої області. І було з'ясовано дуже багато проблемних моментів. Зокрема, це достатньо неврегульовані питання щодо довготривалого медичного супроводу. Тобто, якщо, наприклад, особа отримує поранення або контузію, або захворювання якесь під час захисту батьківщини, наприклад, в 2015 році, і ускладнощі в здоров'ї з'явилися, наприклад, у 2017 році, то достатньо складно буде, м'яко кажучи, особі все ж таки доказати, що це наслідок того контузії, поранення або захворювання. І в нас достатньо багато таких проблемних моментів, які ми опрацьовували. В рамках цього проєкту було передбачено, що ми консультували осіб, це і первинна правова допомога, це консультації в рамках цього проєкту на базі нашої організації. Також це вторинна правова допомога, тобто особи отримували процесуальні документи, ми зверталися в їх інтересах до представників і військової частини, і виконавчої служби, місцевих органів місцевого самоврядування, виконавчої влади. Ось, і за весь цей період ми працювали з 15 жовтня 2019 року по 15 квітня. З урахуванням ще декілька місяців карантинних заходів в Дніпрі, в Україні і в Дніпрі, в нас проєкт було трохи продовжено. І за цей весь період допомогу отримало більше ніж 300 осіб. І понад на 100 осіб ми надали вторинну правову допомогу, це представництво в суді. Ось, проводили в рамках проєктної роботи ми також різноманітні воркшопи, ми виїжджали, збирали людей, ми виїжджали до шпиталів, спілкувалися безпосередньо з цільовою групою, надавали їм консультації. Також це були і круглі столи, і семінари. Також ми проводили два опитування безпосередньо учасників АТО ООС, членів їхніх родин, стосовно все ж таки на їх погляд, враховуючи їхній власний досвід. Чи врегульовані все ж таки законодавством питанням довготривалого медичного супроводу? Ми, як фахівці, які працюємо безпосередньо з такими зверненнями, для себе вже, звичайно, зробили висновки, але нам було дуже цікаво, і це було доречно в рамках цього проєкту, спитати, що в
думають саме набувачі, скажімо так, медичних послуг. Ми цікавилися як в рамках на загальнодержавному рівні, так і на місцевих рівнях, тому що є програми місцевого самоврядування, органів місцевого самоврядування, які могли би посилити медичний супровід, медичний захист ветеранів АТО та ООС та членів їхніх родин та осіб, які все ж таки отримали інвалідність, стали інвалідами внаслідок війни. Я думаю, що в нас були багато типових питань, де, з якими до нас зверталися наші клієнти. І я на... Якщо можна, да. От приклади цих питань, які, що хвилює найбільше ваших клієнтів? Будь ласка, Віталія. До нас зверталися понад сотні осіб кожного місяця. Це військовослужбовці, які ще проходять службу, військовослужбовці, які вже звільнились з військової служби. Питання схожі – це проходження ВЛК, порядок його проходження, а також проблеми, які виникають під час проходження ВЛК. Це встановлення причинно-наслідкового зв'язку, а іноді навіть військовослужбовцям відмовляють у проходженні ВЛК або у військовій частині, або у шпиталі, де вони проходили лікування або проходять. І от якраз в посібнику ми звернули на це увагу, що робити, якщо військовослужбовець або ветеран АТО ООС зіштовхнувся з проблемою і йому відмовляють у проходженні ВЛК або неправильно було встановлено причинно-наслідковий зв'язок у під час проходження військово-лікарської комісії. Ще серед найчастіших питань – це проходження медико-соціальної експертизи для встановлення інвалідності, а також відсотку втрати працездатності. Військовослужбовці проходять медико-соціальну експертизу після проходження ВЛК і висновки медико-соціальної експертизи робляться якраз на основі висновку ВЛК. Якщо у висновку ВЛК були порушення, то відповідно і у висновку МСЕК ці порушення також продовжуються. І неправильні висновки МСЕК, ВЛК, встановлення неправильного причинно-наслідкового зв'язку поранення, захворювання призводить до того, що порушується ряд інших прав соціальних, медичних, військовослужбовців. Серед порушених прав – це отримання компенсацій за поранення, контузію, травми, це отримання безоплатних лікарських засобів, а також продовження лікування та реабілітація військовослужбовців. На жаль, такі питання дуже часті. У наших методичних рекомендаціях ми, звісно, давали поради, яким чином діяти військовослужбовцям і як відстоювати їх права, куди звертатися, там, Міністерство оборони або до суду, або до інших органів влади. Однак не кожен випадок є типовим, тому ми продовжуємо працювати і дізнаватися про проблеми військовослужбовців і допомагати їм як первинно консультаціями, так і вторинно представництвом в суді. Дуже такою проблемною є ситуація із медичним забезпеченням військовослужбовців, які зараз проходять ще військову службу. На жаль, ми зіштовхуємося з тим, що військовослужбовці, які вже мають захворювання або погано себе почувають, або отримали травму, їх не завжди лікарі військових частин направляють на лікування, і вони не завжди у військових частинах отримують належне лікування і належні медичні послуги, а також лікарські засоби. І це призводить до погіршення стану здоров'я військовослужбовців. Їх не звільняють, не відправляють на лікування і порушують багато прав таким чином. До нас дуже часто останнім часом надходять такі звернення, тому дуже важливим є те, щоб нас почули також і Міністерство оборони, і Міністерство внутрішніх справ, і командування військових частин,
І ці методичні рекомендації, які були написані нами як правозахисниками на основі кейсів, які ми отримували під час реалізації проєкту, вони стали, скажімо так, поштовхом до того, щоб військові частини і міністерства відповідні прислухалися до військовослужбовців, а також не порушували їх права і знали, яким чином їм діяти у тій чи іншій ситуації. І серед таких ще найчастіших проблем – це отримання компенсації за поранення військовослужбовців або травмування. Дуже часто також надходять звернення з цього питання, і це питання досить проблемне. Воно так врегульовано законодавчо, але у законодавстві ми виявили прогалини певні. Наприклад, військовослужбовці не завжди можуть отримати компенсацію за друге поранення, якщо воно жодним чином не пов'язано з першим. Відповідно, вони не можуть пройти належним чином лікування і реабілітацію після другого поранення. А якщо друге поранення відбулося ще і після сплину 2 років після першого поранення, то військовослужбовець взагалі залишається ні з чим. І все, що він може отримати, це лікування в шпиталі, яке не зовсім належної якості, і строки цього лікування не можуть задовільнити військовослужбовців і покращити стан. Не вдається за короткі терміни, які лікуються військовослужбовці. Немає належного медичного, знову ж таки, забезпечення і немає реабілітації належної. Хоча, якщо б були відповідні компенсації за поранення, військовослужбовці мали б право на реабілітацію і на використання коштів, які передбачені законодавчо на реабілітацію. Дякую за відповідь. Юлія, ви говорили про те, що цікавилися у військовослужбовців, як їх задовольняє чи не задовольняє ось це урегулювання питання на сьогоднішній момент. Які були відповіді, чи дійсно от все у їх, як вони реагують на проблеми у цьому питанні? Ми опитали достатню кількість військовослужбовців, аналізуючи дані їхньої відповіді. В принципі, це було передбачено, що більшість з 50 осіб, понад 50%, скажімо так, я зараз цифри, ми двічі опитували, вони не задоволені. Одні, в принципі, деякі кажуть, що таке існує враження, що його взагалі немає. Деякі бачать проблематику в тому, що законодавство начебто воно існує, начебто все прописано, є порядки, є положення, але воно не працює. Чому не працює? Якщо, наприклад, особа отримала поранення, знаходячись в зоні АТО ООС, є певні процедури, які має зробити командування. Там, надати акт службового розслідування, там, про травму. Нам іноді ми намагаємося дані документи взяти у командування через суд, тому що вони просто це не надають. А це основні документи про те, що казала колега, коли особа приходить на ВЛК, потім МСЕК, то це одні з основних документів, які мають бути у особи в наявності, тому що це первинні документи стосовно його травми. Тому, стикаючись з такими проблемами, військовослужбовці, на жаль, незадоволені, якщо це м'яко можна сказати. І вони достатньо критично відносяться до того, що десь щось написано. Вони, в принципі, також можна сказати, що багато з них самостійно також не обізнані з тих питань. Тобто, коли юрист починає працювати з такою тематикою, починаю задавати питання, чи є у вас в наявності то чи інший документ. На це запитання ми зачастую чуємо, що а що таке треба було.
На жаль, ми намагаємося ще й в рамках цього проєкту, в рамках нашої основної діяльності, ми намагаємося все ж таки проводити просвітницьку роботу, розказувати людям, на що вони мають право, який механізм, що вони мають витребувати від командування. Дуже тішить, що зараз вже багато військовослужбовців телефонують, як і на контрактній службі, телефонують і цікавляться. Які саме виплати та компенсації я маю отримати при звільненні з військової служби? Це дуже тішить, що люди цікавляться цим, що люди все ж таки намагаються якось себе просвітити. І опитування показало дуже інтересні, дуже такі цікаві результати. І були, до речі, і були озвучені достатньо цікаві пропозиції. Це, зокрема, ми почули, ну, по-перше, те, про що казала моя колежанка, це стосовно все ж таки строків лікування, це 40 діб. Це просто нереально особи після поранення відновитися, вийти з лікарні і поїхати на пункт постійної дислокації. Тому такі, все ж таки, переглянути строки, все ж таки влагодити якісь питання стосовно психологічної реабілітації. Це дуже часто буває таке, що отримана травма, наприклад, у 15-му році, травма, поранення, контузія, вона ускладнюється, тому що особа нею не займається, постраждала особа, і вже важкі наслідки наступають десь через рік, там, рік, два або три. І сюди ж і психологічна реабілітація також має велике значення, і соціальна реабілітація. До речі, з практично 100% опитаних скористалися своїм правом на медико-соціальну реабілітацію, поїхати в санаторії, в санаторне лікування, скористалися менше 20%. На питання, чому так? Ну, хто не знає, кому не пропонували, кому сказали, ні, ти нікуди не поїдеш, тому що ти потрібен тут зараз знаходитися на пункті постійної дислокації. І люди просто не користуються даною їхньою гарантією соціальною. Можливо, є запитання? Тож хотіла ще отак от запитати з приводу посібника, у якому він буде форматі, це буде лише електронний формат, який можна буде побачити на вашому сайті, чи він буде в майбутньому випущений як саме посібник, книга? Він буде, він і на нашому сайті вже зараз буде доступний, а ми будемо його, ми плануємо його друкувати, ми будемо його розповсюджувати, він буде, звичайно, не для продажу, ми будемо його розповсюджувати по ветеранським об'єднанням, хто захоче, ми відправляємо, коли ми друкуємо якісь посібники нашої, результат діяльності наших юристів, ми зазвичай, якщо там цю інформацію виставляємо на нашій сторінці в Фейсбуці, якщо особа хоче, ми її просто направляємо дану книгу, дану методичні рекомендації і все. Тобто ми це будемо розповсюджувати обов'язково, вона буде в вигляді фізичному книжечки. Я вам вдячна за ваші відповіді. Дякую, що ви завітали до нас на прес-конференцію. Сьогодні говорили разом з юристками громадської організації «Правозахисна група Січ» про посібник для ветеранів, які були поранені на війні. Цей посібник вже скоро, як ми дізналися, можна буде прочитати власноруч. Так, він буде у живому форматі. Я вам вдячна ще раз за прес-конференцію. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. Зустрічей, не перемикайте!